так як немає документів, так як немає в нас можливості їх перевіряти. Тільки дякуючи жителям села Харківці, які зателефонували і сказали, що проходить забій, невідомо звідки і скільки. Ми тиждень проривалися разом з міліцією на даний об'єкт. Нас власники просто-напросто не пускали. Це визначено сьогодні законом. Да. Зараз то, я вже говорив, що є зміни доповнення Кабінету міністрів, на відповідний період ми маємо право перевірити такі об'єкти, а тоді ми нічого не могли зробити. Єдине, що ми зробили, заблокували разом з міліцією виїзд із території, і в такий спосіб на забійному пункті залишилось 279 туш свинини. Свинини від отриманих під забою хворих свинцепору хворів. Якщо можна, і відкривається у нас, так? Немає. Ні, немає.